В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас. Коригування у транспортній мережі обговорювали сьогодні у приміщенні Хмельницького комунального підприємства «Електротранс». Планують скасувати маршрут номер 31 та запровадити додаткові графіки на маршрутах номер 25 та 25А. Про це повідомив виконувач обов'язків начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міськради Сергій Шепурев. За його словами, планують додати новий автобусний маршрут. Наступні зміни ми запроваджуємо автобусний маршрут номер 2А. Це буде, по суті, в нас автобусний маршрут номер 2 затверджений. В нас вже відбувся по даному автобусному маршруту конкурс, і переможцем стало Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс». Проте запроваджуємо автобусний маршрут 2А для того, щоб збільшити, тобто зменшити інтервал руху самих автобусів, і додаємо на даний автобус транспортні засоби малого класу. За словами Сергія Шепурева, нові зміни до маршрутної мережі на розгляд виконавчого комітету Хмельницької міськради планують внести до кінця цього року. Більше про зміни у транспортній мережі розповість моя колега Вікторія Зелінська у наступному випуску новин. Підземні контейнери для сміття продовжують встановлювати у Хмельницькому. Про це повідомила начальник з благоустрою міста управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Тетяна Цип. За її словами, незабаром з'являться ще два контейнери. Розпочати їх встановлення планують наприкінці цього тижня. Де саме підземні контейнери розташують, Тетяна Цип не розповідає. Нагадаю, 8 червня завершили зведення двох контейнерів. Усього у місті сучасних сміттєбаків має бути 4. На початку року була затверджена програма поводження з побутовими відходами. В рамках реалізації цієї програми містом було виділено 1 мільйон на облаштування 4 підземних контейнерів у нашому місті. 2 перших контейнери ми встановили на початку червня місяця, і ось наразі ми маємо встановити у грудні ще 2 підземних контейнери. Хмельницький міський гурт «Родина» виступить в обласній філармонії. Про це повідомила учасниця гурту Оксана Міщук. За її словами, колектив представить нову сольну програму під назвою «Величному роду – величне життя». За основу концертної програми взяти українську народну пісню. Окрім неї, глядачам обіцяють авторські твори. У нашому концерті будуть приймати участь рок-гурт «Моторола», дитяча студія, будуть запальні танці, ансамблю «Козаки Поділля», буде зразковий дитячий хор «Подільські солов'ї». І свою фінальну пісню ми будемо співати разом із хором «Подільські солов'ї». І також з нами буде співати ведучий нашого концерту Віктор Шайда, тому це буде фінальна пісня «Дерево роду». Концерт розпочнеться 5 грудня о 18:30. В ніч з 4 на 5 грудня на Хмельниччині прогнозують погіршення погодних умов. Про це нам телефоном повідомила синоптик Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Тетяна Сілюкова. За її словами, вночі та вранці 5 грудня очікується мокрий сніг з дощем. 5 грудня Хмельниччина буде під впливом активного атмосферного фронту. Тому вночі та вранці очікуємо помірні опади у вигляді мокрого снігу з дощем, місцями ожелить та налипання мокрого снігу. Вдень опади послабшають, а до вечора припиняться. На дорогах зберігатиметься ожеледиця. Вітер північно-західний, поривчастий. Температура повітря протягом доби по області від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. В обласному центрі протягом доби близько нуля. Такі погодні умови можуть призвести до незначних ускладнень руху транспорту на окремих ділянках доріг. Хмельничани набрали найбільшу кількість балів на всеукраїнському конкурсі WorldSkills Ukraine у загальному заліку у 7 категоріях. Про це повідомляє прес-служба Міністерства освіти і науки України. Курсанти з Хмельниччини посіли перше місце у категорії «Перукарське мистецтво» та «Електромонтажні роботи». В конкурсі професійної майстерності в Києві взяли участь понад 170 учасників. У змаганнях брали участь учні та студенти закладів професійної та вищої освіти, кваліфіковані робітники та фахівці віком від 18 до 22 років. Волейбольна команда Деражнянської
Дитячий і юнацько-спортивної школи лідирує після першого туру Подільської дитячої ліги серед дівчат 2004 року народження в своїй підгрупі серед 5 команд. Це попередні підсумки, каже голова обласної федерації волейболу Іван Терещук. Попереду в дівчат ще 3 тури змагань. Зустрічі першого туру відбулися в селі Голос Ківлетичівського району Меджибіської об'єднаної тергромади. Зараз ви бачите групу між командами Летичівської, ДЮСШ та Деражнянської, в якій перемогли дівчата з Деражні. Їхня тренер каже, головні суперники її вихованок на цих змаганнях – господарі майданчику. Найбільший суперник для нас зараз представляється команда Голоскова. Ми з ними близькі сусіди, ми дуже часто проводимо змагання. І в нас спаринги 2-1, 1-2. Гравець команди Деражнянської, ДЮСШ каже, зустрічі з суперницями з Голоскова не передбачувані. Ми вважаємо їх самими сильними зараз і хочеться виграти. І доказати, що ми є здоражні і можемо виграти своїх суперників, які вже давно ми граємо з ними. Вони, звісно, менші за нас на рік, але я вам скажу, вони нам не піддаються. Ці 2 з 5 команд підгрупи Деражнянської та Голосківської дитячо-юнацьких спортивних шкіл підготовлені краще, каже тренер Голосківської ДЮСШ. Лідери є, я думаю, що Деражнянська до ЄСШ, ну і Голоски. Команда вже 4 роки, це вже точно є. Да. Ці дівчатка, да. Розпочинаємо ми з 2-3 класу, підбираємо діток, потім їх до різних змагань. Як приймаємо участь, як і в чемпіонаті області Подільської ліги, так і приймаємо участь на дитячій лізі України. У цій підгрупі Подільської дитячої ліги серед дівчат 2004 року народження і молодших грає 5 команд. Усього впродовж дня має відбутися 10 зустрічей. Зараз на майданчику команди Хмельницької ДЮСШ «Новатор» та місцевої Голосівської ДЮСШ Летичівського району Меджибіської об'єднаної територіальної громади. Команда Голосківської дитячо-юнацької спортивної школи Летичівського району в першому турі здобула 3 перемоги. Над Деражнянською ДЮСШ 2-1 з аналогічним рахунком перемогла команду Старокостянтинівської ДЮСШ та з рахунком 2-0 виграла в команди Хмельницької ДЮСШ «Новатор». Тренер з волейболу Юрій Мельник каже, після цих зустрічей з команди через стан здоров'я вибув ключовий гравець і більше перемог його вихованки в першому турі не мали. Найбільшу та однакову кількість очок набрали Деражнянська та Старокостянтинівська команди. Голосківські волейболістки на 3-му місці. Результати попередні. Бо попереду учасниць Подільської дитячої ліги 3 тури. Після Нового року ще має бути 2 тури і по загальному збираються всі тури до кубки. І кращі команди, які попадають в фінал, будуть виборювати перші призові місця, перші, друге, треті місця вже на фінальній частині, фінальній стадії в Хмельницькому. Кожна команда-учасниця має право прийняти у себе тур. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини «Поділля-Центр». Наразі це все, що ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться у наступних випусках. Побачимось!